пам'яті Ервіна Ібрагімова. У переддень трагічного зникнення в окупованому Криму члена Всесвітнього конгресу кримських татар, політичні бранці Кремля, вимушені переселенці з Криму, народні обранці започаткували шахматний турнір. Для кожного з них важливо не показати власні навички, а вкотре привернути увагу до подій та життя кримчан в окупації, до переслідувань та знущань російських окупантів, до трагічної долі всіх, хто не бажає коритись владі загарбників. Будь-яка можливість, яка стосується Криму, кримських політв'язнів, кримських зниклих безвісти, це завжди привід нам зустрітись і розказати про це. А шахматний турнір – це одна з нагод. Ервін – це, перш за все, це символ боротьби на тому початковому етапі, коли навіть невідомо було, чи надовго ця анексія, чи ненадовго. І якраз от в цей момент, в активній фазі, звісно, його викрали, тому що він заважав. Ервін Ібрагімов, член Бахчисарайського міського меджлісу, член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар, зник 24 травня 2016 року. Ось останні кадри з Ервіном. Його машину зупиняють невідомі у формі дорожньої поліції Росії. Насильницьки заштовхують в мікроавтобус. Ервін пручається, намагається втекти. Відтоді вже 5 років доля його невідома. Слідчий комітет в окупованому Криму спершу порушив кримінальну справу, але вже восени 2017-го її закрили. І це попри наявні докази. Дані про погрози і переслідування через активність Ервіна у дні жалобних заходів до Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу, знайдені на місці злочину документи і навіть відеозапис викрадення. Окупанти всі 5 років зухвало демонструють зловмисне небажання займатися зникненням Ервіна. Кожна людина, яка чинить спротив окупанту будь-яким чином, навіть найменше просто внутрішня незгода і небажання коритися з діями окупанта, це для мене це важлива людина. І взагалі кожна людина важлива для майбутнього, для усвідомлення свого шляху, для вивчення уроків історії, аби розбудовувати справжній шлях, який не перетинатиметься більше із оцим імперським бажанням імперії нав'язувати свою волю будь-кому. Володимир Балух зізнається, не є хорошим гравцем в шахи, але від турніру відмовитись не міг. Для нього подібний захід не лише бажання допомогти землякам в окупації, розказати про них світу, а й можливість бодай на кілька годин, бодай в уяві опинитися неначе в рідному Криму, серед колишніх сусідів кримських татар, таких як він, вимушених переселенців, яким втрата Криму болить по-особливому, і які плекають ті ж надії і на повернення Криму, і на повернення Ервіна. Надія – це, мабуть, найбільше, найдорожче, що є в рідних, в близьких, в людей небайдужих і тих, хто співчуває і вболіває душею за долю Ервіна. І не тільки, на жаль, це не одиничний случай. Надія – це найбільше, що рухає, що надає сили, це от саме надія. Опікувався організацією проведення турніру колишній політичний бранець, а нині депутат, заступник голови меджлісу Ахтем Чийгоз. Каже, ідея колективна. Спершу просто почав навчати знайомих грати в шахи, які сам добре опанував, доки знаходився за кремлівськими гратами. А далі хтось із учнів, що першим підвищив майстерність, запропонував турнір. І не просто заради гри, а за всіх, хто стоїть за український Крим. Тут у всіх, я відчуваю, є потрібність частіше збиратись і якимсь чином друг другу допомагати, щоб біль за свою батьківщину, вона не була така руйнована, щоб не руйнувала тебе, а давала надію, давала рух боротись за Крим. Оце основна мета. Це перший такий турнір, але я думаю, далі ми будемо запровадити такі анонси. І всі, хто бажає, прийде, буде грати. Це був любительський турнір. У першому колі турніру грали 16 осіб. Далі ще 3 кола гри до визначення переможців. Кращим став муфтій духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов.
У недалеких планах проведення не лише шахових турнірів, а й турнірів з тенісу. Кожну гру присвячуватимуть безвісті зниклим та закатованим в окупації в Криму. Від весни 2014 року на Кримському півострові пропало 44 людини. 23 знайшли живими, за ґратами, що зазнали тортур. 6 знайшли мертвими. А доля 15, серед яких Ірвін Ібрагімов, досі невідома. Нагадувати ім'я кожного з них – завдання таких турнірів. Вікторія Бойко, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.